6 років я займаюся тим, що, ну, умовно кажучи, розмовляю з терористами, розмовляю з радикалами, збираю інтерв'ю і формалізую, намагаюся формалізувати ці наративи за певними правилами, вишукую якісь там окремі там індикатори, ось все це, тобто це з різними. І з умовно, так, в лапках, нашими терористами, ось цими, про кого ви кажете. Там це Ати Сызрань. Имеете какое-то представление об их мотивации? Абсолютно, да? абсолютно. Вы имеете в виду боевиков, которые на Россию работают? Так, російські найманці у складі незаконних збройних формувань, підтриманих Російською Федерацією на тимчасово окупованих територіях Луганської, Донецької області. З ними. Я розмовляю з терористами у складі Ісламської держави, в Сирії, в Іраку, в Лівії. А яким образом ви з ними общаєтесь? Слухайте, ми щойно з вами розмовляли про цифрову революцію. Ну, я понял. Нема, якщо люди хочуть один з одним поговорити, вони завжди знають. Я розмовляю з талібами. А зачем вы им нужен-то? Вот вы им, они вам понятны для научного интереса, а вы им зачем? А навіщо вони? Раптом, ось людина жила собі. Да. Ось щось, в неї було якесь життя. А потім щось з нею трапилося. Угу. І вона все кидає, кудись їде, бере зброю і починає вбивати. Незнайомих їй людей. Да. Йому людей. Що трапляється з людиною? Це ж докорінна зміна свідомості. Вона хоче цим поділитися. Зазвичай хоче. Тобто тщеславие у цих людей присутствує. Це така специфіка сприйняття. Людині треба про це розповісти. Причому треба це донести, пояснити це. Ну, ми знаємо, он Брейвік сидить в тюрмі, пише книги. Абсолютно, це потрібно. Це нормально, це нормальна така абсолютно мотивована психологічна потреба цим поділитися. І ось, будь ласка, я готовий його вислухати, ну, в певних межах, звісно. Угу. Тобто, ну, така робота. Ну і хто не ті люди? Вот ви так. Це абсолютно цікаво. Ми зараз з колегами готуємо таку книжку, яка саме так матиме саме таку назву. Люди, які нас вбивають. Ух ти, ну-ка розказуй. Які ми збираємося якось описати, що це за люди, як сформовані їхні ідентичності, проаналізувати ось все це, що ми не збирали за ці останні 6 років. Ну, а яка там основна мотивація? Це по-різному, бо залежить від того, що це за люди, звідки вони, до яких вони формувань. З Росії, який, условно, жив там чоловік в Череповце, взяв кредит на холодильник, да? Ось є Череповець, є Верхня Пишма, там по-різному. Це залежить від того, з якої спільноти вони приїхали. Ну, що їх об'єднує? От чого вони в одному місці оказались конкретно на Донбасі вбивати незнайомих їм людей, українців? Ну, ось був в мене там один, з яким я спілкувався доволі щільно і тривалий час, аж поки він не загинув. Він казав, ти знаєш, якщо б мені там, коли я їхав потягом сюди, якщо б мені ти, наприклад, трапився, я б тобі горлянку гриз би зубами. Так я вас ненавидів аж прям. А зараз я думаю, якщо б за півроку до того мені б сказали, що я все кину, візьму автомат і поїду в Україну вбивати українців, я б того ідіота, хто мені це сказав, тупо вбив би прямо там. І ось півроку, і я вже їду, умовно кажучи, тебе вбивати. Це ж як нас за півроку накачали. То есть этот человек, скажем, назовем его так, он понял в итоге, що його накачали? Але він мені потім каже, ти розумієш, але що мені зараз робити? Уже попало. Дружина пішла. Квартиру відібрали за борги. Бізнес віджали. Повертатися, власне, нема куди. Тут я вже не розумію, за що ми тут воюємо. Це вже був початок 18-го року. Так сижу, чекаю, хто мене вб'є.